Дванадцята година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 7 грудня, 1379-й день анексії Криму. У студії Ескандер Маметов. Звільнювати керівників антикорупційних органів без аудиту. Сьогодні в Верховній Раді депутати мали проголосувати за законопроект, який дозволяє їм висловлювати недовіру директору Національного антикорупційного бюро, керівнику спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Нацагентства з питань запобігання корупції і навіть директору новоствореного Держбюро розслідувань. Документ подали нардепи Артур Герасимов та Максим Бурбак. Кажуть, це дозволить забезпечити парламентський контроль за дотриманням законності та захисту прав людини. Утім, окремі депутати вже назвали його законом про вбивство НАБУ. Конфлікт між Генеральною прокуратурою та НАБУ насторожив західних партнерів України. Федеральне бюро розслідувань офіційно підтвердило свою співпрацю із Національним антикорупційним бюро України. У листі до «Голосу Америки» бюро заявило, що між НАБУ та ФБР підписаний меморандум, згідно якого американські агенти на тимчасовій ротаційній основі здійснюють підтримку українським колегам. Вони працюють консультантами та аналітиками, але не залучаються до оперативної роботи. Тим часом одразу два найкрупніші фінансові партнери України – Міжнародний валютний фонд і Всесвітній банк – висловилися на захист незалежності Національного бюро розслідувань України. Директор-розпорядник МВФ Крістін Лагард нагадала, боротьба з корупцією була однією з умов співпраці фонду із Україною, а антикорупційні інститути є головною передумовою такої боротьби. Ми закликаємо українську владу і парламент захистити незалежність НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ми також закликаємо владу швидко просуватися до прийняття закону про незалежні антикорупційні суди відповідно до рекомендацій Венеціанської комісії Ради Європи, який необхідний для розгляду корупційних справ найвищого рівня. Раніше нападки на антикорупціонерів з боку Генеральної прокуратури різко засудили в Європейському Союзі. Ще жорсткіше висловився колишній високопосадовець Пентагону і радник віце-президента Байдена з 2009 по 2017 роки Майкл Карпентер. Він відреагував ще й на можливе звільнення голови антикорупційного комітету Верховної Ради Єгори Соболєва. Якщо Рада проголосує за звільнення голови антикорупційного комітету і голови НАБУ, я рекомендуватиму припинити будь-яку допомогу США Україні, включно з безпековою. Це ганьба. Президент України свого часу прокоментував конфлікт між НАБУ та Генпрокуратурою. Він вважає неприпустимим конфлікт між силовиками, однак підтримує Генпрокуратуру у її звинуваченнях до антикорупціонерів. Вже сьогодні можна чекати нової заяви. Зранку президент терміново скликав парламентську фракцію свого блоку на нараду. Сьогодні ж у пості у соцмережі він дав Верховній Раді час до наступного тижня на новий проект закону про антикорупційний суд. Попередній документ забракувала Венеціанська комісія. Якщо до початку наступного тижня я не побачу прогресу, протягом 7-10 днів самостійно підготую та внесу відповідний законопроект. Законопроект про контроль Національного антикорупційного бюро з боку парламенту сьогодні не голосуватимуть. Принаймні, про це писали депутати у соцмережах, але офіційного підтвердження поки що немає. Тим часом голова Transparency International України Ярослав Юрчишин закликає відкликати цей законопроект із парламенту. У Верховній Раді працює наша кореспондентка Олена Стецюк. Вона нам розкаже, то чи дійсно є цей законопроект у порядку денному і що кажуть про звільнення Єгора Соболєва? Вітаю, колего. Законопроект щодо НАБУ наразі зареєстрований у Верховній Раді, натомість він не внесений до порядку денного. І я поясню, що йдеться про те, щоб можна було Верховною Радою звільняти голів антикорупційних органів. Йдеться про НАБУ, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, а також НАЗК, тобто без самого аудиту. Один з авторів цього законопроекту, голова фракції БПП Артур Герасимов, пояснив, що він зареєстрував цей законопроект для того, щоб зберегти верховенство права. Опоненти ж говорять, що це неможливо такий процес, оскільки сама Верховна Рада
підслідна НАБУ, і таким чином, якщо Верховна Рада просто простою більшістю буде голосувати за відставку голів антикорупційних органів, це буде ручне керівництво, і тобто буде залежати саме від цих антикорупційних органів. Будь ласка, пряма мова Мустафи Найєма. На жаль, наші політики і адміністрація президента, в тому числі лідери різноманітних фракцій в парламенті, більше чують не голос глузду, а голос за кордоном. Атаки на НАБУ і на антикорупційну прокуратуру, і на НАЗК будуть продовжуватись, можливо, іншим шляхом. Крім того, у Верховній Раді зареєстрований ще законопроект щодо звільнення Єгора Соболєва з посади голови антикорупційного комітету. Відповідне рішення вчора прийняли на комітеті, і сьогодні цей законопроект вже зареєстрований. Ми говорили з депутатами, і вони говорять, що наступний крок після цього має бути схвалення цього законопроекту в регламентному комітеті. Тож, за прогнозами деяких депутатів, цей законопроект може бути винесений до сесійної зали, хіба що вже ввечері. І сподіваються опоненти та якраз прибічники Єгора Соболєва і опоненти цього законопроекту сподіваються, що поки що до цього питання дійти депутати вже не зможуть. Будь ласка, пряма мова зараз представника президентської фракції БПП Івана Вінника. Це є результатом провалу роботи профільного комітету з запобігання та протидії корупції, який очолює Єгор Соболєв. І саме з цим треба пов'язувати претензії членів комітету до його роботи, що в нас профільне законодавство по НАБУ наразі є недосконалим. Профільне законодавство про НАЗК та реалізація єдиного реєстру реєстрації електронних декларацій не реалізовано в повному обсязі. Блок щодо автоматичного контролю статків суб'єктів декларування – це все провал певної роботи. Ще одна важлива тема, яку сьогодні обговорюють тут у кулуарах Верховної Ради, це, звісно, проект державного бюджету на наступний рік, оскільки це питання має бути винесене на голосування вже у другій половині дня на вечірнє засідання. І спікер Верховної Ради Андрій Парубій сказав, що спочатку будуть проголосовані законопроекти щодо змін до податкового кодексу, змін щодо бюджетного кодексу, які передують, власне, самому проекту державного бюджету, а потім вже депутати мають перейти до розгляду і, власне, ухвалення головного кошторису країни. І Парубій зазначив, що депутати не розійдуться, допоки не ухвалять цей документ. Колеги. Дякуємо. Це була Олена Стецюк з Верховної Ради України. І як вона щойно нам розповіла, напередодні антикорупційний комітет Верховної Ради висловив недовіру голові комітету Єгору Соболєву. І рекомендує парламенту зняти його з посади. За це рішення проголосували 12 депутатів-членів комітету. Соболєву закидають в підтримку мітингів Саакашвілі. Мовляв, члени комітету не можуть працювати під головуванням людини, яка проводить ці мітинги, коли в Україні йде війна. Розгляд справи Романа Насірова, відстороненого голови Фіскальної служби України, розпочали розглядати по суті у Шевченківському суді. Насірову мали оголосити 774 сторінки обвинувального акту. Саме на зачитуванні повного варіанту наполягала сторона Насірова. Утім, судді зачитали лише близько 30 аркушів та перенесли слухання на 19 січня. Сам колишній фіскал традиційно заявив, справа проти нього сфабрикована, він вимагатиме її закриття. Прокурори стверджують, мають докази зловживання Насіровим службовим становищем. Він, мовляв, сприяв депутату-втікачу Олександру Онищенку у так званій газовій справі, через що Україна зазнала збитків на понад 2 мільярди гривень. Єрусалімські пристрасті. 8 країн світу – Франція, Болівія, Єгипет, Італія, Сенегал, Швеція, Велика Британія та Уругвай – вимагають екстреного засідання Радбезу ООН через визнання Дональдом Трампом столицею Ізраїля Єрусаліму. Найближчим часом Сполучені Штати Америки збираються перенести своє посольство з Тель-Авіва до Єрусаліму, чим офіційно закріпити це визнання. Єрусалім – місто спірних інтересів Ізраїлю та Палестини. Під контроль єврейської держави воно перейшло у 1967 році після шестиденної війни, але фактична анексія східної частини досі не визнана світом. Всі іноземні посольства розташовані у Тель-Авіві або на околицях Єрусаліму. Президент Туреччини Реджеп Тайіп Ердоган з цієї нагоди закликав зібрати лідерів країн Організації мусульманського співробітництва і пригрозив розірвати дипломатичні відносини із Ізраїлем. Лідери Німеччини, Великої Британії та Франції засудили рішення Сполучених Штатів Америки. Канада заявила, що статус Єрусаліму для неї не зміниться.
Kudüs Шановний Трамп, Єрусалим – це червона лінія для мусульман. Надавати підтримку Ізраїлю – не тільки порушення міжнародного права, а й серйозний удар по людяності. Ця ситуація може привести до розриву наших дипломатичних відносин з Ізраїлем. Заступники голови Меджлісу Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз провели низку зустрічей із 12 міністрами закордонних справ країн-членів ОБСЄ. Пізніше запланована зустріч із держсекретарем Сполучених Штатів Америки Рексом Тіллерсоном. Під час перемовин мають обговорити ситуацію на окупованому півострові, звільнення політв'язнів та посилення тиску на Росію. Перемовини з цих виступів, як каже Ахтем Чийгоз, вона демонструє рішучість країн, чи міністри або представники були на цій зустрічі, рішучість цих країн для того, щоб змусити Росію повернутися в межі міжнародного права і піти геть з окупованих нею територій. Російська агресія в Україні залишається найбільшою загрозою для європейської безпеки. Про це напередодні заявив Рекс Тіллерсон. Учора держсекретар Сполучених Штатів Америки під час свого офіційного візиту до Бельгії зустрівся з Єнсом Столтенбергом, генсеком НАТО, а також взяв участь у нараді міністрів закордонних справ країн НАТО. Російська агресія в Україні залишається найбільшою загрозою для європейської безпеки і вимагає постійної трансатлантичної єдності у протистоянні цій загрозі. Наші союзники у НАТО підтримують суверенітет України та її територіальну цілісність. Ми не приймаємо зусилля Росії, яка намагається змінити міжнародно визнані кордони України, і не визнаємо незаконну окупацію Росією Криму. Апеляційний суд французького міста Екс-ан-Прованс збільшив заставу для російського сенатора та бізнесмена Сулеймана Керімова у 8 разів – з 5 до 40 мільйонів євро. Суддя залишив затриманого у Ніці депутата Російської Ради Федерації під підпискою про невиїзд. Сулеймана Керімова, який засідає у Верхній палаті російського парламенту з 2008 року, звинувачують у відмиванні коштів та ухилянні від сплати податків. Слідчі стверджують, російський багатій придбав на Лазурному березі 4 вілли і оформив їх на швейцарського бізнесмена. О 14-й за кримським часом відбудуться слухання справи Мемета Белялова, Сейрана Салієва та Тімура Ібрагімова. Чоловікам обиратимуть запобіжний захід. Термін арешту, який 2 місяці тому ухвалив окупаційний суд, спливає. Чоловіків затримали 11 жовтня. Того ранку за підозрою у тероризмі заарештували 6 кримських татар. Тимуру Ібрагімову, Мемету Белялову, Серверу Зікір'яєву, Сейрану Салієву та Ернесту Аметову закидають членство в забороненій організації Хізбут Тахрір. За російським законодавством їм загрожує до 5 років за ґратами. Не имея фактажа преступности, с учетом законодательных, юридических и человеческих факторов, за последние годы у нас уже имеется практика формирования подобных уголовных дел. Поэтому с сегодняшнего заседания я не жду положительных результатов. С учетом того, что еще 3 ребятам, которые связаны с сегодняшними по одному общему делу, уже вынесено решение в виде продления ареста на 3 месяца, я думаю, что сегодняшний вердикт будет аналогичен. Кримські татари у Криму беззахисні перед окупаційною владою. Про це заявив російський адвокат Марк Фейгін. 2 місцевих адвокати, Еміль Курбедінов та Едем Самедляєв, змушені брати на себе більшу частину судових справ, пов'язаних із утисканням прав кримців. Фейгін ввів справу Ільмі Умерової, знає всі тонкощі таких процесів. Російські адвокати не можуть працювати там через довгі перельоти з Москви до анексованого півострова і сумнівну законність таких подорожей з точки зору міжнародного права. Крім того, це і витрати, і час для такої роботи. Окупаційна влада робить все, аби таких захисників ставало менше. При, так сказать, громко кого-то деле, да, там, как дело там, того же Ильми Умерова, это можно делать, так сказать, привлекая внимание общественности, поскольку у него бэкграунд другой, все-таки 25 лет был чиновник, депутат и так далее. А там люди попроще сейчас остались. И репрессии по отношению к ним, они имеют хорошую перспективу с точки зрения ФСБ. З
Стрічкою про Олега Сенцова «Процес» відкрився у Москві фестиваль документального кіно «Арт Док Фест». У Росії картину про незаконно ув'язненого режисера показують уперше. Світовій спільноті її презентували у лютому на найбільшому кінофестивалі «Берлінале». Під час процесу у Росії організатори, вочевидь, побоювалися провокацій, тому організували альтернативне відкриття фестивалю на іншій локації та з іншою, менш провокаційною для росіян стрічкою. І не дарма. На відкриття прийшли кілька людей з плакатами, що фестиваль проспонсорували зрадники. Поза конкурсом на арт-док-фесті також показали про український фільм про учасників АТО «Війна заради миру» Євгенія Титаренка. Він розкриває суть Росії як агресора та героїзує українських воїнів. Щодо цієї стрічки, російський віце-спікер Держдуми звернувся до Мінкульту та Генпрокуратури з проханням перевірити її на відповідність російському законодавству. Альтернативу Олімпіаді у Криму пропонує провести для російських спортсменів окупаційна влада півострова. Напередодні таку думку озвучив Костянтин Видиш, тамтешній голова Федерації екстремальних видів спорту. Через допінговий скандал російську збірну дискваліфікували з наступних ігор у Південній Кореї. Міжнародний олімпійський комітет дозволив виступити лише окремим спортсменам, які не вживали допінгу, але під нейтральними прапорами та без державної символіки. Пропозиція обурила російську спільноту. На окупованому півострові започаткували свої ігри. Вважають, що згодом вони стануть не менш популярними, ніж Олімпіада. Таке вже було в історії, коли західні та ісламські держави через радянську інтервенцію в Афганістані бойкотували Олімпіаду 80 у Москві. У відповідь радянські спортсмени не поїхали на наступну Олімпіаду у Лос-Анджелесі та започаткували свій варіант змагань – ігри доброї волі, які отримали популярність у часи Холодної війни. Было бы хорошее решение, чтобы в России проводились для наших спортсменов в таких ситуациях какие-то свои Олимпийские игры. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» менш ніж за годину і будьте з нами.